схожа з південноамериканськими морськими котиками, але ми впевнені, ви обов'язково знайдете різницю. Тож, зустрічайте, морська левиця! Друзі, спробуємо покликати її на сцену більш-вичними оплесками. Знайомтеся, на сцені красуня та розумниця, морська левиця Чілі, а з нею її кращий друг та тренер Сергій Грінченко. Давайте підкладемо її оплесками. Що ж, поки не забуває, не будемо ображатися на нашу Чілі, а навпаки підтримуємо її оплесками.